Всім доброго вечора. Всіх щиро вітаю з сьогоднішнім святом, святом української вишиванки. І в нас якраз в тренді цього ми, напевно, будемо говорити про цифрову економіку. Перед тим, як розпочати нашу трансляцію, нашу розмову з експертом, хочу всіх попередити і обговорити певні правила. Ну, приємно бачити людей, які дуже часто заходять на нашу платформу, вони вже про це знають, але тим не менше. Просимо всіх відключити мікрофони. Якщо буде проблема, питання, задавати питання, будь ласка, пишіть в чат, ми будемо їх озвучувати по ходу нашої зустрічі. В кінці, я думаю, після того, як Анатолій Іванович завершить, ми завершимо з ними дискусію, ми дамо буквально там, якщо буде на то потреба, там 15-20 хвилин, 10 хвилин для питань-відповідей. Я думаю, що Анатолій Іванович радо відповість на всі запитання. І так, в такому режимі будемо працювати. Якщо буде виникати якісь питання по ходу, будь ласка, ви маєте можливість підняти руку. Я це побачу, я думаю, ми швидко відреагуємо. Ще раз всім дякую за розуміння. Ну що ж, починаємо. Ще раз всім доброго вечора. Отже, традиційно в четвер о 18-й годині ми розпочинаємо проєкт Інституту креативних студій в режимі хаосу. Відверті розмови про головне з експертами ринку. І сьогодні в нас в гостях непересічна особа. Маю за честь її представити. Фінансист за фахом, який працює в фінансово-банківській сфері вже більше, ніж 25 років. Не буду називати всі регалії, всі сходинки його кар'єри, оскільки це буде дуже довго, назву тільки головні. Голова правління Ощадбанку у 2007-2010 році, професор Чеського банківського інституту Вища школа 2010-2013 рік, спікер багатьох бізнес-шкіл України і не тільки. На даний час голова правління Української міжбанківської валютної біржі і співголова Вищої економічної ради при Національному банку України. Ну і не можу не згадати про це і не зауважити, це найголовніше. Це випускник Тернопільського національного економічного університету за спеціальністю фінанси і кредит. Добрий вечір, Анатолій Іванович. Доброго вечора. З цього треба було починати, тому що в цьому послужному списку початок саме головне. Як ракету поставиш, так вона і полетить. Це 100%. Але кажуть, що найбільше запам'ятовується остання фраза. Ну, будемо сподіватися, що у кожного з нас є гарний початок, да, і цей початок треба просто реалізувати. І будемо старатися, щоб наша альма-матер, вона давала нам гарну землю, гарний старт і гарний початок. Дякую. Анатолій Іванович, ми сьогодні з вами будемо говорити по цифровій економіці. Погляд зсередини. Хто, як не ви, це розуміє, оскільки насправді ви працюєте на цьому ринку, ви є цим фахівцем цього ринку. І сьогодні хотілося б, щоб ми обговорили такі питання, як стратегія розвитку цифрової економіки. Насправді зараз пандемія коронавірусу показала, що виграли ті економіки, які були дуже інтегровані в безконтактну цифрову економіку, і це дало їм великий плюс. Криптовалюти і фінансові, і фіатні гроші, протистояння між ними, криптоекономіка і криптоіндустрія, міжнародне крипторегулювання, про це, що є важливіше на сьогоднішній день, гроші чи криптовалюта, чи замінять криптовалюта, чи замінить гроші. Ну і, напевно, підводячи підсумок, підсумовуючи, щоб проговорили, як цифрова економіка змінить Україну. Отже, Анатолій Іванович, вам слово. Я вас буду час від часу не перебивати, але, можливо, десь будемо дискутувати. Тому, будь ласка. Я так само хотів би, щоб це не був монолог, щоб це не була така стандартна, як то кажуть, презентація, в якій треба просто встигнути прочитати всі букви і назвати всі цифри. Я би все-таки хотів, якщо є запитання, то сміливо можна мене перебивати. Ви не на лекції, я не викладач і не навпаки. Ми з вами дивимося своїми очима в майбутнє. І тому в нас можуть бути різні запитання, різне бачення. І я завжди радий дискутувати, тому що правда завжди посередині. Десь посередині, але її треба шукати. Мене вже виправляють, я перепрошую, не зазначив.
або для мене це норма, напевно, голова наглядової ради Тернопільського національного економічного університету. Ну, це так, дякую. Я, ви знаєте, я коли приїжджаю на якусь лекцію в незнайому бізнес-школу, я прошу не називати мене зовсім ніяк. І це дає мені велику перевагу, тому що люди, маючи перелік цих всіх посад, яких там я займав і займаю, вони просто не розуміють, яке запитання задати. Він ніби він банкір, ніби цифрова економіка. Вчився в Тернополі, в наглядовій раді. То про яке питання йому задавати? Ми не розуміємо. Тому я прошу завжди так, якщо можна, мене без регалій представляти. От, ну, і тоді розмова відбувається. А в кінці лекції завжди задають запитання. А звідки ви так багато знаєте? Я кажу, почитайте регалії, зрозумієте, звідки то я всі знання беру. Я беру з своїх посад, тих, яких я займаюся, і займаюся цим кожен день. Це з практики все. Так, абсолютно правильно, це абсолютно практика, і я готовий ділитися і передавати знання, тому що я рахую, що основна наша місія, да, з якою ми приходимо в цей світ, це є ділитися інформацією. Це той максимум, на який ми запрограмовані. Навіть кожна клітина в нашому організмі, вона ділиться з іншою клітиною, таким чином існує і живе, і функціонує. А ми нічим не відрізняємося від цих клітинок, які так само повинні ділитися і розмножатися. Хоча кажуть, що є нації, які не люблять ділитися, але ми будемо ділитися інформацією, тому ми не будемо претендувати на матеріальні блага. І тут ми чіпляємо дуже інтересну тему, вона пов'язана саме з матеріальним світом і віртуальним. І для того, щоб зрозуміти переваги одного світу над іншим, нам обов'язково треба розібратися, так де ми є, так? Хто ми такі, що ми робимо на цій планеті і для чого ми тут існуємо. Можливо, для того, щоб просто проіснувати, там прожити 21 тисячу днів на цій планеті і там промандрувати його десь в далекий космос. А можливо, треба щось, якісь сліди залишити, да, змінити людяність, змінити людей, змінити людяність у людей, а можливо, щось інше треба змінити. І тут ми спотикаємося про те, що матеріального світу нам недостатньо. Як би ми не крутили, ми маємо і зустрічаємо духовні світи. Вони існують, і дуже гарно про це говорить релігія. Не будемо зараз про це говорити, але скажу, що духовні світи також мають свої правила, вони існують, незалежно від того, чи ви це вірите, чи не вірите. Так само, як людство поділилося на дві категорії на планеті Земля. Одні кажуть, що коронавірус існує, інші кажуть, що не існує. Ті, що кажуть, що існують, вони доказують і кажуть, що, ну, дивіться, перехворієш і будеш бачити. Ті, хто не перехворіли, кажуть, ну, бачите, його немає. Значить, він не існує. І тут питання, вірю-не вірю, залишається філософським. І я завжди своїм студентам пояснюю і кажу, дивіться, там за стіною стоїть людина. Ви вірите, що вона там існує? А всі кажуть, да, вірите, да, віримо. А я кажу, а чому ви вірите? Тому що я про це сказав. А можливо, там її немає. Вони кажуть, ну тоді не віримо. Я кажу, ну от бачите, це не від людини залежить, яка там за стіною стоїть. Це від вас залежить. Або ви вірите в це, або не вірите. Так само ми починаємо думати про додаткову реальність і віртуальну реальність. Той, хто важко сприймає додаткову реальність або віртуальну реальність, буде важко йому зрозуміти лекцію, про яку ми говоримо. Тому що нам треба повернутися з вами в наше дитинство, коли нам було від 6 до 9 років. І ми вміли фантазувати. І майте на увазі, що з часом діти втрачають цю властивість десь до 11 років, вони перестають існувати, тому що дорослі такі злі і погані, вони відбивають охоту дітям фантазувати. І тобто приземляють їх або роблять їх матеріально залежними. І тому фантазії дітей завжди у нас викликають посмішку, хоча вся креативність базується на їх фантазіях і на наших з вами фантазіях. Не маючи креативності, не маючи додаткової реальності, не маючи віртуальної реальності, ви не зможете створити нічого. Тобто, насправді, все у вас всередині, все у вас в голові. Та як ви цим користуєтеся, це питання вашої відповідальності перед собою. Це такий маленький вступ, да, для того, щоб ви розуміли про те, що крім матеріальної реальності існує додаткова реальність. Один із прикладів в моєму житті додаткової реальності – це коли я прийшов на роботу, мене зустрічає начальник служби безпеки. І саме була інтересна гра, вона так називалася «Покемон».
Я, значить, підходжу до свого начальника Служби безпеки, і він мені в понеділок доповідає. Ну, за вихідні все відбулося нормально, і ніяких там подій не відбулося. Я йому задаю питання. Пане начальнику, а чи є у нас на біржі покемон? Він на мене дивиться і не розуміє, про що я говорю. Я кажу, мені поступила інформація, що у нас на біржі є покестоп. Ви можете мені пояснити, що роблять люди на покестопі і чому покемони мають якийсь зв'язок з нашою біржею? Він каже, я прошу 15 хвилин, щоб розібратися. Не знаю, куди він ходив, що він робив. Він приходить і доповідає. Так, у нас у нас є тут біля театру, да, є вугол. Там на вуглі у нас є покестоп. На цей покестоп приходять підлітки і збирають своїх покемонів. На біржі покемонів немає. Я все перевірив. І тут я зрозумів, що він до цієї справи віднісся серйозно. І я його похвалив. Я сказав, що, бачите, за 15 хвилин ви розібралися з тим, що існує, незалежно від того, чи ви розумієте це, чи ви не розумієте. Я кажу, а що би ви робили, якщо б біля покестопа зібралося 20 дітей і стояли, оточуючи біржу? І коли ви підійшли до них і запиталися, а що ви робите? А вони сказали, чекаємо там специфічного покемона. Як би ви на це реагували? Він каже, я про це не подумав. І тут ми з вами ще раз бачимо, як сміливо, да, віртуальна реальність рухається в бік нашої свідомості, в бік нашої матеріальної реальності. І вона з'являється в вигляді додаткової реальності. Якщо ми не готові їх сприймати, а в більшості випадків люди не хочуть сприймати те, що треба уявляти або розуміти додатково. І таким чином ми попадаємо в зону конфлікту, і у нас виникає дискусія, яка нічим не підкріплена. Я кажу, що ці покемони можуть загрожувати біржі, а він каже, що він не може загрожувати біржі. І я кажу, що якщо тут будуть збиратися люди, то це будуть проблеми. Він каже, я з ними справлюся, не переживайте, ми покемонів всіх накажемо. Ну, тобто доходимо до абсурду. Тільки в тому разі, якщо ми з ним не розмовляємо на одному і тому ж самому інформаційному рівні. Таким, тим не менше, маючи додаткову реальність, і на сьогоднішній день ми маємо ряд магазинів, які так само за допомогою додаткової реальності можна підійти до магазину, зробити замовлення в своєму телефоні, проплатити платіжною карточкою, і вам додому принесуть ті чи інші речі. Крім того, ви можете сміливо підійти до любої бібліотеки, маючи відповідну аплікацію. Ви можете вибрати собі книжку, нажати «Скачати», і ця книжка буде у вас, вона буде аудіо. І ви від бібліотеки вже підете, слухаючи ту чи іншу книжку, не заходячи в бібліотеку. Тобто отак змінюється світ, і у цього світу є економіка. Так чи інакше вона існує, так чи інакше вона працює. Питання, як ця економіка себе відчуває в матеріальному світі. Чи є взаємозв'язок між матеріальним і віртуальним світом? Чи зможемо ми скористатися для нашого бізнес-середовища додатковою реальністю для того, щоб отримати додатковий капітал? Спробуємо на це все відповісти і розпочнемо нашу лекцію. І так, перший слайд. Стратегія розвитку цифрової економіки. Ну, амбіції, які закладає Україна в цифрову індустрію, а ми говоримо саме про саме індустрію, тому що на сьогоднішній день це і майнери, які добувають монети, це обмінні пункти або обмінні біржі, або обмінники, які обмінюють монети на фіатні гроші. Це біржі, інвестиційні фонди, які беруть ці монети і вкладають в різні бізнеса і отримують додатковий дохід. Тим не менше, в минулому році Україна входила в 15 країн, які досить ефективно використовують криптоіндустрію для своєї економіки, для свого власного бізнесу. На сьогоднішній день ця криптоіндустрія в Україні існує. В 2015 році Україна займала третє місце в світі, але через те, що Національний банк зайняв позицію, що криптовалюта по своїй суті є гібридними грошима, і на ці гібридні гроші виникає
кримінальна відповідальність. Служба безпеки вимушена була реагувати, і таким чином на декілька років призупинилося активне, ну, таке просування криптоіндустрії в Україні. Я завжди говорю, що слово криптовалюта не є коректним в нашому з вами споживанні, використанні і спілкуванні. Чому? Тому що слово криптовалюта мені нагадує термін «морська свинка». Чому морська свинка? Я їхав один раз в машині, і була реклама, і в цій рекламі використали термін «морська свинка». І я думаю, як це вони так, для чого вони використовують цей термін «морська свинка»? Я дивлюся, ну, перше, морська свинка, вона не живе в морі, до моря немає ніякого відношення, і вона плавати не вміє, і вона не свинка, це щур, і ми бачимо, що нас двічі обманюють. І це не морська і не свинка, а це звичайний щур, який до моря не має ніякого відношення. Те ж саме відбувається з криптовалютою. По-перше, яка це крипто? Слово крипто означає тайна. Це ж не тайна. Маючи децентралізований облік, маючи блокчейн, ми чітко розуміємо, що всі операції записуються і ведеться глобальний облік. Тобто це вже не тайна. І крім того, це не валюта. Тому що із 6 операцій, які виконують гроші, да? Тільки 2 операції виконують ці монети, виконують ці 2 функції. Тобто це не повноцінні гроші, це ніяким чином не валюта і ніякої тайни тут немає. Тобто ми зробили таку морську свинку з терміном використання там необмеженому, називаємо його неправильно, а потім дивуємося, чому нас не розуміють. Тобто такий хаос в нашому розумінні. Крім того, коли ми з Національним банком пробували розібратися по криптовалюті, ми робили багато дуже засідань і спеціалізованої ради, яка була пов'язана саме по валюті, ми пробували розібрати і ну, доказали Національному банку, що ніяким чином криптовалюта не є гібридними грошима. І Національний банк погодився і відізвав свого листа, таким чином ми зняли кримінальну відповідальність від підприємців, які займалися майнінгом. В той час Кабінет міністрів прийняв рішення про те, що є спеціальний квот, згідно якому всі майнери можуть бути підприємцями і будуть сплачувати податок 18 плюс 1,5% для того, щоб знаходитися в правовому полі України. Тобто майнінг, він дозволений і ніякої проблеми в цьому на сьогоднішній день немає. В той же час, коли ми почали розбиратися, так що ж таке ця криптовалюта і як її сприймати, як її, ну, як нею користуватися. І ми побачили трикутник. І цей трикутник, він досить такий специфічний. Тому що з одного боку це товар. В той час, коли підприємець майнить свою монетку, то він фактично добуває як майнер товар. Цим товаром він може розрахуватися за допомогою платіжних систем. Значить, ця функція виконує функцію платежу, засіб платежу. Таким чином, це сфера впливу, якщо товар – це сфера впливу Міністерства економіки, так, і регулювання там товарних ринків – це Міністерство економіки, то платіжні системи – це критерії регулювання через Національний банк. І третя сфера – це коли ми цю монету беремо і вкладаємо в якийсь інвестиційний проєкт. І тут ми прекрасно розуміємо, що ця монета починає приносити як фінансовий актив, приносити дохід. І ця сфера впливу розповсюджується на комісію з цінних паперів. Таким чином цей трикутник і є тим бермудським трикутником, де всі блудяться і не можуть розібратися. Так що собою являється цей коін, який добувається підприємцем і з'являється в цьому світі. Хтось каже, що це товар, треба податкувати як товар. Хтось каже, що це цінні папери, які приносять дохід, а значить фінансовий актив, а його треба окремо оподатковувати. А хтось каже, та не треба нічого оподатковувати, це засіб платежу. Я просто перевів гроші своєму товаришу, які податки. І тут... Так. От якраз питання до вас, то, що ви кажете, от податки. Якщо є код КВЕД, я так розумію, економічні класифікації щодо оподаткування, 18 плюс півтора, то що є об'єктом оподаткування тоді безпосередньо? Якщо я добув монетку, в мене створилась додаткова вартість. Я маю оподатковувати її вартість. От якраз тут питання. Коли ви реалізуєте. Коли ви її реалізуєте, у вас буде додаткова вартість.
От, правильно, тому я кажу, що оподатковувати, чи тоді, коли той визначили курсову вартість, якщо я її вже отримав, чи після того, як я реалізував і отримав дохід від того? Абсолютно правильно. На сьогоднішній день ви, отримуючи товар, так, до тих пір, поки ви його не реалізували, так, ви не отримали жодного доходу. І тут ми з податківцями були абсолютно однієї позиції в частині того, що не можна оподатковувати те, що не створює дохід. В разі, якщо з'являється додаткова вартість. Тобто ви можете реалізувати сьогодні, ви можете реалізувати завтра, можете післязавтра. Кожен день ціна інша, і ваш актив росте, ваша монетка росте в вартості або падає. І тут питання тільки коректності оподаткування для того, щоб не виникла ситуація, коли ви оподатковуєте свій від'ємний результат. Да? Тобто ви, наприклад, намайнили, коли біткоін був, наприклад, по 17 тисяч доларів, да? А на сьогоднішній день він складає 9, таким чином у вас мінус 8, але податківці до вас приходять і кажуть, а ну чекайте, чекайте, в 17-му році ви там намайнили мільйон, давайте сплачуйте податки. Ну, колись були курсові різниці в банках, так, зараз так. Підприємець не може цього робити? На момент отримання коїна, так, фіксується ця величина по біржовій вартості, так, вона залишається об'єктом для обліку, так, і тільки тоді, коли відбувається реалізація, виникає позитивна або негативна різниця. Таким чином це виникає інтерес оподаткової. Але знову ж, ми домовилися з податківцями, що оподатковується тільки різниця в фіатній величині. Ага. Не в криптовалютній величині, а в фіатній. Тобто, якщо я купив по 17 і продав по 18, то 1000, оця різниця оподатковується. А те, по якій я добував її, так, то ця величина, вона оподатковується по величині 18 плюс 1,5. Розумієте, так? Тобто при купівлі, тобто при спекулятивних операціях різниця? Так, при спекулятивній, тому що в більшості випадків коїни, які добуваються, вони на наступний день продаються. Угу. Тобто різниця там завжди маленька, там нема необхідності сидіти і ці монети доставати і проводити величину. Намайнили, зразу їх фіатні гроші переводять, тому що треба платити за електроенергію, за оренду, поновлювати ферму і так далі, і так далі, платити інженеру. От такі величини. В минулому році цифрова економіка або цифрова індустрія, ну, давала 3% ВВП України. На сьогоднішній день вона має амбіції до 5-7%. І на сьогоднішній день, скажу вам чесно, що кількість майнерів в Україні збільшується, хоча халфінг, який відбувся в травні місяці, різко зменшив доходи майнерів. Будемо сподіватися про те, що ті великі компанії, які на сьогоднішній день працюють в Україні, а одна із них найбільше знаходиться в Кіровограді, туди інвестиції на першому етапі складали 20 мільйонів доларів, а сьогодні, по моїй інформації, доходять до 50 мільйонів доларів ферми, які майнять для всього світу криптовалюти. Таким чином, ми маємо потужні виміри, да, для цифрової економіки. І все рівно, рано чи пізно, нам треба буде власні потужності для того, щоб великий бізнес, а я думаю, що саме великий бізнес буде витребувати децентралізований блокчейн для того, щоб існувати і працювати. Для малого і середнього бізнесу блокчейн не є таким інтересним, тому що він є на сьогоднішній день затратним. Ще однією проблемою в Україні є це слабкий доступ до сільської місцевості інтернету, а це значить, що той сільський тариф, який існує, і крім того, нічна електроенергія, яка може використовуватися для майнінгу, вона не є досить коректною, і тому рентабельність на сьогоднішній день майнінгу, вона не є такою привабливою для того, щоб визначати це як бізнес. Крім того, ми знаємо про те, що дуже багато інформації необхідно оцифрувати і покласти її на базис блокчейну і децентралізованого обліку. І тут у нас виникає найбільший попит саме на криптовалюти. Тому що, не маючи можливості обміняти оці монети на іншу валюту, на фіатні гроші,
Таким чином ми залишаємо підприємців без доходів, а значить цей бізнес стає малоінтересним. Крім того, криптовалюта в Україні не легалізована. І це є великий мінус. Чому? Тому що, наприклад, перша операція, яка була проведена в Україні, вона була проведена в 2018 році, офіційно, да? Так мені сказали податківці, в Конче Заспі є кафе «Літо». І там один із підприємців заплатив за каву якоюсь частинкою біткоїна. І бухгалтер цього літнього кафе провела бухгалтерський облік. Після чого податківці були в шоці. Взагалі не розуміли, що з цим робити. І попросили цю операцію відмінити. І офіціант проконвертував цю операцію назад і повернув готівку в касу. Таким чином була зафіксована перша транзакція криптовалюти, розрахунок за послугу, перша чашка кави. Тепер ви знаєте цю тайну також. Ще один випадок, який був у нас досить дискусійним, це зібралася асоціація блокчейну, і я був присутній там як експерт, і підприємці досить потужно готували нас до зустрічі в Національному банку. Ми напрацьовували різні проблемні питання, і один із підприємців задав пряме прохання, пряме запитання. Я хочу, щоб я в Китаї платив біткоїнами, і товар мені приходив. Ця операція зараз займає 3 дні, а якщо я плачу валютою, а якщо це буде біткоїнами, то це буде протягом 1 дня. Тобто ранком я відправлю біткоїни, а вечором мені вже контейнер відправлять в Україну. І після чого мене попросили прокоментувати, я сказав, ну дивіться, по-перше, ви контрабандист, а по-друге, ви злодій, ви крадете гроші з бюджету. Ну, крику було дуже багато, тому що я повинен був займати їхню позицію, а я їхню позицію не займав. І вони попросили мене пояснити, чому я назвав цього підприємця злодія. Я пояснив дуже просто. Ну, по-перше, єдиний засіб платежу в Україні – це гривня. Всі інші засоби платежу не є дійсними. Це перша умова. Друга, я кажу, покажи мені, будь ласка, як ти сплачуєш ПДВ, коли ти отримуєш цей контейнер на таможні. Після чого дискусія завершилася. Я кажу, а тепер контрольний вистріл в голову. Хочеш? Він каже, хочу. Бери телефон, дзвони своїй бухгалтерші. Я хочу запитати її, яким чином вона твій 1 мільйон біткоїнів прийняла на баланс. І ти зробив платіж. Він каже, зараз я позвоню. Я позвонив, видно, вона йому там щось посварила його. Він сказав, що вона не хоче з вами розмовляти. Я кажу, ну на цьому розмову закінчили. Тобто, можете собі уявити про те, що насправді засіб платежу криптовалюта на сьогоднішній день знаходиться за межами закону. І вмонтувати його в правове поле України не є реально. Треба змінити дуже багато законів змінити. Тому ринок криптовалют в Україні, він присутній. На сьогоднішній день є 3 біржі в Україні, які працюють. І ці об'єми, які я там вказав на слайді, вони показують там цей щоденний обіг. Але попит на криптовалюти завжди залишається інтересним тільки в період кризи. Коли виникають проблеми з платежами через те, що банки там їх затримують, або виникає проблема з доларами або з євро, і люди, відповідно, кидаються для того, щоб якось захистити себе. На сьогоднішній день Національний банк після 7 лютого минулого року, коли він прийняв закон про лібералізацію валютного законодавства, оці валютні проблеми, які є у населення, вони щезли, тому що на сьогоднішній день ви можете через мобільний додаток в режимі онлайн купити будь-яку кількість доларів, які вам необхідно в залежності від того, скільки у вас є гривні на вашому картковому рахунку. Тобто і на сьогоднішній день нема такої необхідності бігати по обмінним пунктам, купляти цих 100-200 доларів і робити великий ажіотаж. Таким чином це питання зникає, і актуальність криптовалюти залишається тільки в частині супроводження товарних потоків, які пов'язані з закордоном. Тому що Національний банк тримає валютний контроль, і ті, хто займається контрабандою, їм досить коректно
робити ці платежі, тому що ні податкова, ні таможня ці операції не побачить. Ну і чи там доплачувати якісь різниці. Якщо розбирати психотип людей, яким симпатична криптоіндустрія, або будемо казати так, економіка криптоіндустрії, то ми бачимо, що чоловіки більш схильні до ризиків, і наступний слайд показує про те, що жінки більш консервативні в цьому питанні, їх інтересують матеріальні гроші, а не віртуальні, про які чоловіки весь час розказують. І тому ми бачимо, що сама висока активність людей 26-55 років, ті, які ведуть ділову активність, і криптовалюта вирішує ті чи інші питання в їхньому поточному житті. Наступний слайд вказує про те, що саме великий інтерес з'явився саме в 2017 році. І ви пам'ятаєте, що в жовтні 2017 року криптовалюта знаходилася на своїх піках від 16 до 20 тисяч доларів, і попит був надзвичайно високий. Так, на цій спекулятивній хвилі дуже багато людей заробило багато грошей, але наступив час, коли 11-12 грудня 2017 року Чикагська біржа запропонувала ф'ючерси на біткоін. І, відповідно, інтерес до біткоїна впав. Чому впав? Дуже проста величина. Вони запропонували ф'ючерс на різницю в цінах біткоїна. Тобто не треба було купляти біткоін, тримати в себе в кошельку для того, щоб він не зріс. А достатньо було приймати участь в спекулятивних очікуваннях. Ви могли ставити на підвищення, ви могли ставити на зменшення вартості і так само заробляти гроші, але не ризикуючи самими біткоїнами. Тому всі великі спекулянти, відповідно, позакривали свої кредитні лінії, які були в банках на купівлю біткоїнів, і розганяли цю вартість біткоїна. Вони почали виходити з кредитних ліній і приймати участь в звичайних спекулятивних операціях на різниці в цінах. Таким чином попит на саму криптовалюту впав, а спекулянти пішли собі в інший ринок ф'ючерсний і там почали заробляти. Далі ми говоримо про те, що ми пробували обрахувати кількість електронних кошельків, так, або криптовалютних кошельків, які знаходилися в Україні. Ми нарахували їх біля 300 тисяч кошельків на сьогоднішній день існує в Україні. Коли ми попробували... Анатолій Іванович, це криптокошельки чи цифрові кошельки? Все залежить від того, як оператор їх називає. Ви можете називати, вони можуть бути електронними кошельками, криптокошельками, але цифровими кошельками. Ну, суть в тому, що там зберігається перелік криптовалют. Який перелік? Ну, це все залежить від вас. Угу. В більшості випадків люди туди, в цей кошельок, клали досить невелику суму грошей. І от там є величина, що 16% до 1000 доларів тримали, і 22% тримали більше 10 тисяч доларів. Тобто саме вони і були тими спекулянтами, які пробували щось заробити на тих чи інших доларах. Але ці кошельки, вони бувають холодними, вони бувають гарячими, вони бувають обмеженими, бувають необмеженими, там, довіреними, недовіреними. Це все майстерність тих чи інших кошельків, і ви вибираєте в залежності від того рівня безпеки, який ви вимагаєте від цього кошелька, ви собі їх набираєте. Але суть у цього кошелька одна і та ж сама. Вона в якійсь мірі є анонімною, але пам'ятайте, що якщо вона знаходиться в мобільному телефоні, то у вашого телефону є мобільний оператор, у цього мобільного оператора є геолокація, у цієї геолокації є ваш почтовий ящик і так далі, це все-все. І крім того, ви ще там палець свій залишили. Так що ніякої анонімності і крипто там не існує. Навіть якщо ви відкрили анонімний кошельок по криптовалюті, то по зовнішній ідентифікації все рівно вичислять, звідки ви відправили, де ви знаходились, чи ви знаходилися вдома, чи ви знаходилися в ресторані. Все це елементарно вичислити, і на це вказує, наприклад, болгарська служба безпеки, яка провела гарну спецоперацію по наркокартелю, де заарештувала 119 чи 116 тисяч біткоїнів,
і повністю захватила весь цей картель, який був в Болгарії. Саме ж завдячуючи переказам криптовалюти в замкнутій їхній системі через кошельки. Тобто ніякої там тайни не було. Ну, вони собі думали, що це тайна, а насправді це було абсолютно зрозуміло і читаємо. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що криптовалюта, вона використовується саме для торгових операцій, і в більшості випадків люди в своїх кошельках залишають цю криптовалюту для такого спортивного інтересу. Ну, там слідкують, хтось на Ripple дуже уважно звертає увагу, хтось на Ethereum, хтось там дивиться за тоном, як воно там буде розвиватися події. Ну і так далі, і так далі. Ну, але на сьогоднішній день такої актуальності високої немає в спекулятивній частині криптовалют. Тому інформаційно просто на задньому фоні треба тримати цю інформацію. В більшості випадків ми стикалися з інформацією про те, що криптовалюти – це такі мильна бульбашка, така піраміда, хто як чим називав. Ну і для того, щоб ви заспокоїлися, я показую вам тут період росту біткоїна. І він повністю відповідає оцій формулі Фібоначчі, яка вказує про те, що саме біткоін ріс і збільшувався саме по його формулі. Тобто всі признаки фінансової бульбашки, фінансової піраміди були присутні у біткоїні. Тому рано чи пізно він повинен був зупинитися. Рано чи пізно він повинен був тріснути. І підтвердження цьому, от саме оця інформація, вона така досить інтересна, тому що ви бачите, як динамічно відбувалися ці події від нуля до тисячі. Я, наприклад, біткоїнами почав займатися, коли біткоін ще коштував $120 за один біткоін. Тобто я звернув увагу, мені пояснили механізм, як він працює, і я почав уважно відслідковувати. Ну, скажу вам чесно, що тобто 80-90% недовіри до цього біткоїну була присутньою на той момент. Тому що як на цьому заробляти, це було дуже складно. Тому що ігроків з цим біткоїном було дуже мало. Ну, тим не менше, рухаємося далі. Роль держави в регулюванні операцій. На сьогоднішній день ми вже трошки заділи інформацію про те, що саме комісія з цінних паперів повинна регулювати криптовалюту. Тому що якщо ця криптовалюта буде приносити дохід, а вона буде приносити дохід в разі, якщо це буде фінансовий актив, то в даному випадку ми повинні чітко зрозуміти межі. Наприклад, тиждень назад Міністерство фінансів проявило відкрите бажання регулювати криптовалюти. Я не розумію їхньої причини. Я думаю, що це пов'язано саме з податками, не більше і не менше. Їх абсолютно не інтересує функціонування. Їх інтересує як джерело поповнення бюджету. Ми порахували, що в разі, якщо з тіньової економіки, яка обслуговується криптовалютами, забрати 10%, легалізувати 10%, то ВВП зросте на 3,9%. І я думаю, що ця інформація не дає Міністерству фінансів спокою. І вони хочуть легалізувати криптовалюту, і Національний банк на сьогоднішній день говорить про те, що вони готові зробити централізовану криптовалюту. І коли в 2017 році весною, коли я задав Гонтареві запитання, я кажу, ви готові прийняти рішення, чи буде у нас криптогривня, чи буде у нас електронна гривня? Ви можете прийняти рішення і сказати тут підприємцям, які займаються криптоіндустрією, що нас очікує? Що вона сказала? Я не готова на це відповідати. Національний банк цим питанням займатися не буде. Я сказав, вам велике дякую. Я почув те, що хотів. Якщо Національний банк не буде займатися цим питанням, значить у нас все в державі буде в порядку. Тому що як тільки з'являється великий регулятор, перше, що він робить, він зупиняє весь процес. Зупиняє функціонування, виставляє масу обмежень і не дає можливість розвиватися цьому бізнесу. Тому ми подякували Національному банку, сказали, просимо вас не вмішуватися і регулюйте, будь ласка, платіжні системи. Цього буде достатньо.
Таким чином, на сьогоднішній день вся система регулювання в Україні криптовалюти, вона базується на європейських директивах, де чітко вказано, що з криптовалюти НДС не знімається, що до криптовалюти розповсюджуються всі нормативні документи по фінансовому моніторингу і так далі, і з податкуванням, і з усього іншого. Таким чином, ми бачимо, що європейське законодавство абсолютно буде адаптовано, такі ж самі умови, які будуть в Європі по криптовалюті, такі самі будуть і в Україні. Ніякого специфічного рішення Україною по криптовалютам прийматися не буде. Хоча ми маємо два приклади. Це Білорусь, яка раніше за всіх прийняла закон по криптовалюті і по цифровій економіці. Ми маємо Росію, яка спочатку категорично займалася криптовалютами, і там були створені там надзвичайні умови, а останнім часом вона категорично відмовилася від криптовалюти, тому що криптовалюти – це обхід санкцій, які на них розповсюджуються. І тим самим закордонні різні правоохоронні органи починають відслідковувати ці потоки, які проходять через криптовалюту, і накривати їх без повернення цих коштів. Тобто вони арештовуються, доказати не можеш, і вони залишаються там. Тому Росія категорично заборонила займатися криптовалютами на своїй території. Майнити можна, а продавати не можна. Ну, я коли шуткував, сказав, це так само, як з марихуаною. Да? То вирощувати можна, а продавати не можна. Ну, чим відрізняється криптовалюта від марихуани? Аж нічим. Ну, тим не менше, по марихуані у нас буде також окремий закон, але це окрема ціла лекція. Ну, якщо так, якщо будете мати хорошу інформацію, то запросимо, і це буде, напевно, дуже крута лекція. Да, але прошу не вживати перед лекцією про марихуану, самому вже марихуану, буде дуже важко. Ми про морську свинку. Так само, як про морську свинку. Бачите, що аналогії у нас які хоч з'являються, тому що законодавча невизначеність в юридичному правовому полі дозволяє нам фантазувати, починаючи від морської свинки, закінчуючи марихуаною. Андрій Іванович, так, якраз висвітив цей сайт, бо дуже багато питань, що краще, криптовалюта чи фіатні гроші? І от тут якраз тих два основних питання, яких прошу вас сконцентруватись, це от все ж таки краще криптовалюта чи фіатні гроші? І чи зможе криптовалюта адекватно замінити гроші? Ну, ви знаєте, скажу вам відверто, значить, у світі є 2400 криптовалют. Вони різні. Вони наповнені, не наповнені, забезпечені, не забезпечені, специфічні, галузеві, які хочеш є. Фіатних є більше 150. 152 фіатні одиниці є в світі. Там є, мені кажеться, 252 країни, які мають 152 чи 153 фіатні одиниці. І на цьому все обмежується. І не забувайте про інше, про те, що фінансова система світу і валютна система, вона базується на Бреттон-Вудській угоді 1946 року. І в 71-72 році, коли звідти прибрали золоте наповнення наших фіатних грошей, то виникло запитання, а що собою являють фіатні гроші? І ми бачимо по всім признакам, і я звертаю вашу увагу, що фіатні гроші в тому вигляді, які вони є, вони нічим не відрізняються від криптовалюти. Відрізняються вони тільки однією величиною – центр емісії. Якщо у фіатних грошах центр емісії – це центральний банк, то в криптовалюти центр емісії є децентралізована система. І вона дезорієнтована в частині того, хто це робить, як це робить і яке регулювання, під яке регулювання воно попадає. А тепер давайте звернемося ще раз до економіки. До тих пір, поки криптовалюта не буде обслуговувати грошові потоки, да, грошові потоки, економічні взаємозв'язки між суб'єктами, не буде підтримувати міжнародні торгові зв'язки, коли ця криптовалюта не стане одиницею платіжних систем, і попит на неї буде високий, вона ніколи не зможе перемогти фіатні гроші. Тому що традиційно фіатними грошами ми робимо всі обрахунки. Але це питання довіри. То, з чого я починав зранку в нашій лекції, на початку нашої лекції.
про те, що чи вірите ви в це, чи не вірите. І справа в тому, що природа фіатних грошей і природа криптовалюти на сьогоднішній день одне те саме. А тепер задаю вам просту загадку для вашого розуміння. У вас є 100-доларова банкнота. Чим вона відрізняється від коїна, криптовалютного коїна? Чи, ну, чи від біткоїна? І там є цифри. І там цифри біткоїна обліковуються в децентралізованому обліку, який знаходиться в системі. Цифри, які знаходяться на банкноті, знаходяться в реєстрі ФРС. І там просто централізований облік, а там децентралізований облік. І все. І там цифри є, і там цифри є. І якщо ви візьмете цих 100 доларів і приберете банкноту, і залишите тільки ті цифри, які там знаходяться, і прийдете розраховуватися в магазин, розраховувати вам треба буде за товар, то вам треба буде всього-навсього термінал, який підтвердить, що саме ці цифри прив'язані до цієї банкноти, і ця банкнота вам уже не потрібна. Тому оце тонка така дуже величина між криптовалютою і фіатними грошима створює нам додаткові можливості. І я хочу сказати, що фіатні гроші повинні залишитися для матеріального світу. А криптовалюта повинна обслуговувати саме додаткову реальність і віртуальну реальність. Тому що там немає меж, там немає кордонів, там потрібні швидкі платежі, і там потрібно зовсім інші довіри і зовсім інша система обліку. Тому... Андрій Іванович, ну дивіться, а зараз фіатні гроші дуже часто переходять в електронні гроші. І ми знову ж таки, так як ви кажете, за рахунок своїх гаджетів, за рахунок різних фінтех-застосувань, можемо використовувати їх в мережі, можемо використовувати в тій самій мережі інтернет, при розрахунках не потрібно нам же живих грошей. І в чому різниця? Де оця тонка гра? Різниця власник. Хто власник цих грошей? Власник цих грошей є Національний банк. Електронні гроші – це власність Національного банку. Так. Криптовалюта, там Національний банк не є власником. Тобто регулювання? Абсолютно так. Хто буде регулювати криптовалюти, так? То і буде власником цих криптовалют, тому що правила для регулювання буде писати він. І не можна допустити, щоб Національний банк регулював і фіатні, і криптовалютні гроші. Це буде абсолютно монополія, яка закінчиться погано. Погано, тому що, ну, якщо буде поганий голова Національного банку, так, то буде погане регулювання. Якщо буде хороше, то буде хороше регулювання. Але чому нам треба залежати від якогось одного, однієї людини, одного чиновника, який там проснувся, в нього гарний настрій, а потім... Не проснувся, в нього вже поганий настрій. Тому залежати від людей не варто. Так, вартість грошей регулюється тою самою обліковою ставкою. Тепер я хочу просто наступний слайд, коли ми говоримо про природу фіатних грошей, це якраз буде частина відповіді на ваше запитання. Оцей, так? Так. Ми бачимо, що фіатні гроші, тобто вони базуються на чотирьох слонах. Так? Так. Кредити, грошова емісія, банківський нагляд, облікова ставка. Тепер зверніть увагу, там криптовалюта, облікова ставка, ну смішно, так? Ну, який нагляд за криптовалютою, якщо ми маємо децентралізований облік, де там консенсус слідкує повністю за всіма операціями, які проводяться в цьому децентралізованій системі. Грошова емісія так само контролюється консенсусом, так? І тільки кредити, це одна функція, де можна використовувати кредити як в фіатних грошах, так і в криптовалюті. Тобто єдине, що не можна робити, це робити кредитну емісію. Угу. Тому що кредитна емісія в криптовалютному світі, вона втрачає свою природу. Тобто вона не функціонує так, як вона функціонує в фіатних грошах. Тому ми говоримо про те, що маючи право на гроші Центробанком, да, вони є власниками і вони повністю регулюють цими потоками грошей. І через це дуже напевно зараз гарно відображається в системі якраз взаємовідносин під час пандемії коронавірусу, що прийняли рішення збільшити емісію, наситити ринок грішми. Тут в криптовалюті цього ніхто не може прийняти. Ніхто ніколи не прийме такого рішення, тому що це, по-перше, буде рішення, яке ніхто не прийме такого рішення в форматі консенсусу. Так. Тому що ніхто не розуміє, чим це закінчиться.
Розумієте, тобто робити, ну, так кажуть, позапланову емісію і емісію безкінечну ніхто не може. А святими грошима можна. Можна друкувати, друкувати, друкувати. І питання, як гасити цю емісію? Гасити емісію може Національний банк. Як він це буде робити, це окрема розмова. Так? Через інфляцію, чи через інші інструменти, через активи, через погані активи, через хороші активи. Через то, чим, напевно, так, чим сильніша економіка, тим більше вони мають можливості інструментарно запускати і друкувати. В криптовалютному світі таких інструментів просто не існує. Тому і вибору на цей ризик у них немає. Вони не можуть собі допустити нецільову емісію, та необмежену, і говорити про те, що таким чином вони спасають світ. Тобто ці правила для них закриті. Ну і тут, напевно, якраз оця вся природа буде лежати саме в тому, як працює система емісії криптовалюти і як вона базується на системах блокчейн. В даному випадку система блокчейн є системою захисту криптовалюти. Тому що саме вона захистить криптовалюти від знецінення або від того, що вона буде емісійно, буде дуже масштабована і інтерес до неї буде пропадати. В даному випадку я рахую, що ці дві фіатні гроші і криптовалюта, вони не є конкурентними по своїй природі. Вони просто обслуговують різні потоки. В різних гроші це різні величини, а вони можуть доповнювати одна одну. Але зверніть увагу, що криптовалюта може перевертатися в фіатні гроші, і за допомогою фіатних грошей можна купляти криптовалюту. В той же час ми бачимо, що сама криптовалюта, сама по собі, вона не може існувати. Їй потрібен фіатний початок. Тому що ми традиційно маємо відношення до матеріальних грошей, до фіатних грошей. Тому ми ходимо в криптосвіт саме через фіатні гроші. Це такий перехідник. В Китаї в травні місяці прийнято рішення, що частина заробітної плати, 50%, видається їхньою криптовалютою, яку випустив Національний банк. Національний банк, по своїй суті, випустив електронні гроші. Нічого там такого надзвичайного він не зробив. Він просто, вибачте за слово, щолкнув по носу американцям. Да? Тобто ті написали закон, да, там цілий закон на 140, на 1400 сторінок. А потім вони там почіркали, зробили 1200 сторінок і не змогли прийняти. А китайці взяли і впровадили через свій центробанк, впровадили цю валюту і почали роздавати своїм громадянам, працівникам 50% в вигляді безготівковому вигляді почали видавати цю криптоюань. Але знову ж, це звичайна безготівкова форма електронних грошей. Тобто вона не несе ніякої криптонагрузки, вона там її не можна майнити, її не можна добувати. Тобто ти не можеш втручатися в цей процес, ти не можеш бути один із майнерів цієї валюти. По суті, це не криптовалюта, це електронні гроші. Це звичайні електронні гроші, і вони використовують програму, яка називається кешлес. Тобто, чим більше безготівкових грошей, тим краще сплачуються податки і так далі, і так далі. То вони так само борються з готівкою, як і ми з вами. Тому це така величина, і вони це все, цю справу зробили. Рухаємося до наступного. Рухаємося, так. Всі операції блокчейну, так? Складний дуже слайд, але я думаю, що ви зараз все дуже по полочках розкладете, і нам все стане зрозуміло. Ну, дивіться, основні правила блокчейну, так? Це всі операції записуються через ланцюг блоків, так? То в будь-якому випадку ви не можете повернутися в минуле і поміняти накладну в бухгалтерії, да, в разі, якщо ви хочете поміняти стільці на столи, а столи на стільці. У вас, тобто, червоного сторону не існує? Ніяк не буде у вас. Крім того, ви повинні володіти там консенсусом своєї системи для того, щоб мати можливість змінювати минуле. Але знову ж, це не значить, що всі учасники вашої децентралізованої системи дадуть вам на це згоду. І там навіть є таке правило, атака 51, це коли хакери заходять в децентралізовану систему, забирають 51% цієї системи і починають міняти минуле для того, щоб отримати ту чи іншу перевагу.
Це говорить тільки про те, що і децентралізовані системи, вони так само мають свої недоліки, і питання кібербезпеки і безпеки блокчейну, воно залишається актуальним. Всі операції в блокчейні, вони пов'язані однією базою. Тобто вони відображаються на всіх комп'ютерах, в усіх базах, і немає можливості, що я поміняв на своєму комп'ютері, і ви цього не побачили. А відповідно, ви поміняли на своєму, і я її не побачив. Тобто, ну, це одна єдина база, і без консенсусу нічого там змінити ти не зможеш. Зміна елементів неможлива без руйнування попередніх записів або бази. Технічна величина абсолютно. І скажу вам, що навіть би вам не радив там пробувати змінити систему блокчейну для якихось тих чи інших переваг. Навпаки, це питання безпеки. Ми знаємо про смарт-контракти, які дають можливість вирішити питання акредитиву. Є питання, коли один клієнт не довіряє іншому, але треба купити або продати той чи інший актив, і виникає 5 чи 6 умов з однієї сторони, 5 чи 6 умов з іншої сторони, і цей смарт-контракт дає можливість коректно вирішити це питання. Так, щоб клієнти залишилися між собою друзями після того, як провели ту чи іншу працю. Тому блокчейни, смарт-контракти дають абсолютно інший рівень довіри в системі розрахунків один з іншим. Довіра до криптовалют. Ну, основна перевага – це математичний алгоритм. Тобто він не залежить від мого бажання, вашого бажання чи бажання третьої особи. Правило консенсусу – це коли більшість повинна підтримати ці операції, коректно провівши ту чи іншу операцію в системі блокчейну. Автоматичне визначення серед учасників розрахунки. Державні регулятори не є основою для прийняття рішення. Тобто не треба звертатися до Національного банку для того, щоб вони там погоджували ті чи інші операції, які відбуваються в вашому блокчейні чи блокчейні, в якому ви обслуговуєтеся. Ну і відповідно немає фінансових посередників, які можуть тим чи іншим чином впливати на вашу систему, і ця система захищає вас від таких, ну, будемо казати, партнерів, які мають злі наміри по відношенню до вас. Головні особливості цифрової валюти. Ну, будемо говорити, що вона в основному використовується для переказу коштів, це найзручніше, і ми саме цим віддаємо перевагу в частині того, що якщо нам треба перерахувати один одному гроші, то ми швидко, легко, зручно, дешево і безпечно відбувається ця операція. В той час, коли ми робимо перерахунки через кредитні карточки, у нас є фінансовий посередник, який дає згоду або не дає згоду. Після тих обмежень, які виникли по фінансовому моніторингу, запитань стало більше, а значить кількість бажаючих робити перекази в цифровій валюті буде тільки збільшуватися, тому що не чіткі критерії переказу коштів між суб'єктами створюють додаткову напругу саме в банківському середовищі. І там я бачу навіть є запитання, ідентифікація особи з операціями понад 5 тисяч гривень. Я в кінці передачі відповім на це запитання, тому що це стосується фінансового моніторингу. Так. Електронні та цифрові гроші в Україні. Електронні гроші. Насправді, електронні гроші в Україні з'явилися ще в далекому 98-му році. І оця система НСМЕПу, яка зараз називається простір, вона була створена саме для цього. Це внутрішня система, платіжна система Національного банку, яка давала можливість уникати готівкових розрахунків. В мережі торгівельні, в мережі інтернет-платежів і так далі, і так далі. Ну, вона не була такою успішною, тому що банки традиційно виходили на рівень розрахунків Visa і MasterCard, і у нас традиційно ті, хто їдуть за кордон, вони беруть ці платіжні картки кредитні для того, щоб виїжджати. Хоча, якщо брати всі транзакції в Україні, то в залежності від сезону кількість транзакцій по платіжним карткам, так, або по кредитним карткам, або по пластиковим карткам, складає від 93 до 97% всередині України.
Тобто ми повністю можемо забезпечити себе своїми внутрішніми платіжними картками, і нам не треба буде через Європу або через Америку робити ці транзакції через процесинговий центр. Тобто ми традиційно користуємося гривнами, і ці платежі не виходять за межі України. В той час, ну, престижно користуватися цими двома платіжними картками. На сьогоднішній день система просто підключає все більше і більше банків до цієї платіжної системи. На сьогоднішній день вже є багато банкоматів і є посттерміналів, де можна розраховуватися цією системою простір. Але єдиний недолік – це те, що за кордоном ця картка працювати не буде. Анатолій Іванович, можна питання ще так по ходу? Буквально вчора прочитав, що в Україні зараз обсяг операцій по безготівці через різного роду платіжні системи перевищив готівкові операції. Це плюс? Так, це основна перевага, і це треба подякувати банківській системі, яка на сьогоднішній день почала краще працювати з населенням. Тому що на сьогоднішній день збільшилася кількість транзакцій в режимі онлайн. І це дає можливість робити купівлю тих чи інших товарів коректно і зручно. Крім того, ці проблеми, які були раніше з платіжними картками, вони потихеньку відходять на минуле. Мало того, у банки почали робити мобільні додатки, пов'язані з платежами, і збільшувати кількість сервісів, пов'язаних з карточкою і з онлайн-банкінгом. Таким чином, банківська система тихенько рухається в бік діджиталізації. Це значить, що та кількість банківських філій або відділень, які є, вони будуть технічно зменшуватися. По своїй суті, філіал банку – це буде ваш мобільний телефон. Ви зможете користуватися всіма сервісами, які на сьогоднішній день пропонує той чи інший банк. Є банки досить такі радикальні, є досить консервативні. Питання безпеки, питання коректності, питання платежів – це все питання часу. Але на сьогоднішній день люди, які користуються цими картками, так, і електронними грошима, вони не потребують такої великої кількості готівки. Мало того, навіть коронакриза чітко вказала про те, що від готівкових грошей треба відмовлятися, тому що переносити ці віруси і все інше – це досить легко і досить просто. Тобто ми побачимо тільки з часом всі переваги, які нам принесла ця коронакриза. Будемо так, COVID-19. Але це буде з часом, це буде потім. А зараз ми повинні бути дуже злі. Так що терпимо і терпимо. Добре. Електронні гроші. Значить, в Національному банку електронні гроші є. Для електронних грошей банки відкривають спеціальні ліміти, відкриваються спеціальні кошельки і торгові сітки використовують ці електронні гроші. В будь-якому випадку мова йде про електронну емісію грошей Національним банком для тих чи інших торгових мереж, які всередині в себе проводять розрахунки. Цифрові гроші – це окреме питання, ми внизу будемо далі там говорити про це. Цифрові гроші – це зовсім інша величина, яка виходить за межі тієї чи іншої країни, а вона повинна бути більш універсальною. І на сьогоднішній день центробанки, вони роблять свої ці цифрові гроші, які будуть більш корисними для нас з вами, і по своїй суті вони замінять банкноти. От і все. Тобто ви категорично відмовитеся від готівкових грошей, і вони будуть замінені цифровими грошами. У вас буде кошельок, цифровий кошелек, який буде належати Національному банку, да? І в цьому кошельку ви будете тримати свої цифрові гроші і проводити розрахунки там, де вам буде зручно. Але цей цифровий кошелек буде належати Національному банку для того, щоб він чітко розумів, як до вас прийшли гроші, як вони від вас пішли, як ведеться облік і так далі, і так далі.
То криптовалюти буде проходити через теж через центральний банк. Так, всі операції будуть проводитися. Тобто, по своїй суті, це будуть безготівкові розрахунки. Прості, звичайні безготівкові розрахунки, так само як Visa, MasterCard, вони з готівкою не працюють. Вони просто роблять розрахунки. І для того, щоб зменшити присутність Visa, MasterCard іноземних представників в Україні, я думаю, що цифрові гроші будуть потрібні для того, щоб ми не платили додаткові комісії, і ці комісії не залишалися десь там за кордоном, а залишалися в Україні. Оце такі основні переваги. Ну, немає посередників, здійснюється через інтернет, ми це все з вами говорили. Криптовалюта, криптоекономіка, криптоіндустрія. Досить гучні назви. Хочу сказати тільки про те, що ми давно говоримо про основи цифрової держави. Дуже багато написано концепцій, дуже багато написано матеріалів. Всі в цьому абсолютно впевнені. Дуже велика дискусія про цифровий реєстр виборців, де практично буде, якщо він буде базуватися на системі блокчейну і децентралізації, то фактично ми будемо бачити, хто там втручається чи не втручається в наші вибори. Вони не зможуть бюлетені поміняти і так далі, і так далі. Тобто мова йде про те, що в Україні сьогодні знаходиться біля 300 реєстрів по нам з вами, по простим громадянам. Ці реєстри між собою не дотичні. Тобто різна інформація. І от там зараз є міністр по цифровізації, він пробує об'єднати ці всі реєстри і має досить великі конфлікти. Чому? Тому що ці всі реєстри належать приватним особам. Тобто вони обслуговують державу, а належать приватним особам. І для того, щоб їх об'єднати, треба у приватної особи забрати права авторські, треба домовитися, заплатити якісь гроші для того, щоб він віддав ці матеріали. Мало того, ці всі реєстри сервісно обслуговуються так само приватними особами. І таким чином ми стикаємося з однією проблемою. Про те, що повинен бути один великий єдиний центр, да, базовий, для того, щоб на державі не спекулювали там приватні особи. Або держава не була залежна від тих чи інших приватних осіб. Тобто вони виключили комп'ютер, і ми без реєстру. Крім того, ви пам'ятаєте, що впроваджена така програма, як Дія, так? І ви чули, напевне, про останній скандал з правами. Так? З витоком інформації. Так, витоком інформації по цим правам, про те, що вся інформація там продається там за $10, за $20 по запитам. Тобто це говорить якраз саме про те, що контури безпеки і кібербезпеки в цих гарних намірах вони залишаються проблемними. І треба вирішувати спочатку питання безпеки, а потім вирішувати питання сервісу. Просте запитання, визначити, ну, нам треба слід визначитися, має право володіти і володіє. Про що я хотів сказати? Ви повинні чітко розуміти декілька величин. Я володію автомобілем і передаю вам в оренду для того, щоб ви працювали в таксі. Ви володієте цим автомобілем? Так, на підставі договору оренди ви володієте. Але я залишаюся власником. І тому в цих питаннях, хто володіє блокчейном і хто користується блокчейном, це абсолютно різні правові норми, які треба врегульовувати в нашому правовому полі. Це питання залишається дискусійним, тому що всі чомусь впевнені, що той, хто майнить, той і є власником блокчейну. Не завжди. Мало того, ми пам'ятаємо, що децентралізована система, яка контролює блокчейн, називається так само біткоін, як і та монета, яка добувається в цій системі, вона так само називається біткоін. І для багатьох вона ця величина залишається однією тією ж. Хоча в правовому полі це абсолютно різні речі. Тому юристам дуже багато роботи. Я коли попросив в Національному банку, щоб юристи дали гласарій по блокчейну, то вони сказали, що їм треба півтора року. Тому що їм треба вивчити практику з усього світу, хто як величає це все. Нехай напишуть, вони кажуть, технарі. А технарі кажуть, а нам на що це писати? Ці терміни всім відомі, вони англомовні,
Просто беріть словник і перекладайте. Юристи сказали, все, ми з ними не домовимося. І на цьому питання було закрите. Тому величина і введення блокчейну в правове поле – це дуже серйозна проблема. І як її вирішувати, це треба буде потратити не один рік. Тому що як тільки податкова прийме рішення про оподаткування, вони навіть не можуть пояснити, що вони збираються оподатковувати. Не можуть. Вони не можуть навіть пояснити. Крім того, вони не збираються звертатися до базисів для того, щоб, коли вони кажуть, що, я кажу, ви збираєтеся оподатковувати коін, так? Ну, там, одиницю. Да? Як ви вилучаєте цю одиницю? Вони кажуть, ну як, ну фінансовий актив. Я кажу, ні, я не згідний, це товар. Вони кажуть, ну хорошо, будемо податковувати як товар, плати НДС. Я кажу, ні, це не НДС. Вони кажуть, ну ти морочиш голову, ти не хочеш з нами домовлятися. Я кажу, я не збираюся домовлятися. Є правове поле, будь ласка, працюйте в правовому полі, знаходьте систему оподаткування, пропонуйте її, а ми будемо погоджуватися чи ні. Мало того, ми покладемо біля себе цих програмістів, які будуть нам пояснювати функціональність тієї чи іншої, тої чи іншої коїну. Тому що один коїн може це робити, другий не може це робити, цей третій такий, четвертий сякий. Тобто ми з податковою дуже багато втратили часу, ні про що не домовилися. Саме через те, що юристи не можуть нам написати оцей глосарій, в якій податкові би зрозуміли, про що йде мова. Йдемо далі. Повертаємося до наших банкнот для того, щоб зрозуміти цінність грошей. Це сама скандальна величина. Чому цінність грошей, вона визначається як собівартість грошей. Ну це в межах там 10-20 центів коштує 100-доларова купюра. Оце її цінність. Але ми з вами її чомусь сприймаємо за 100 доларів. І саме присутність її в реєстрі обліку, да, ФРС, дає їй номінал 100 доларів. І якщо б цього запису не було, то будь-який папір, як казав Папандополо, я собі ще напишу. Пам'ятаєте, да? От Папандополо – це перший прототип, да, цифрових грошей. Скільки хочу, скільки напишу. Децентралізований облік. Він сам собі написав, скільки йому треба було. І поділився. Тому оцей ФРС і облік в реєстрі показує чітко нам про те, що ця купюра має відношення і має цінність. Подвійний запис в бухгалтерському обліку було проведено в 14 столітті. І це то правило, яке залишається на сьогоднішній день. І децентралізована система обліку так само показує нам про те, що не можна цим правилом ігнорувати. Про нього не можна забувати. Крім того, оцифрування, перше оцифрування відбулося в Австралії. Вони паспорта громадян оцифрували, внесли їх в один єдиний реєстр в 1970 році і забули про цю проблему. У нас на сьогоднішній день такої величини до сих пір не існує. Тому треба сідати, розбиратися і формувати ці реєстри. Пам'ятаємо, що блокчейн – це база без власника, і вона зберігається у всіх користувачів реєстру. Всі, хто користуються, вони вносять зміни, отримують за це винагороду і ведуть цей облік. Тепер переходимо до міжнародного крипторегулювання. На сьогоднішній день такої величини, як міжнародне регулювання, не існує. Не існує по одній простій причині, тому що ніхто не хоче брати на себе відповідальність в частині прийняття остаточного рішення. З чого починалася криптовалюта? Криптовалюта починалася з того, що вона обслуговувала наркотрафік, онлайн-казино і так далі, і так далі. Всі ті негативи нашого суспільства, де недостатньо було грошей або треба було сховати джерела тіньових своїх доходів. Тому це традиційно це рахувалося, що це такий негатив нашому суспільству. І робити його легальним або визнавати його, це значить перестати боротися з цими величинами в суспільстві. Тому МВФ виступив з ініціативою, коли вони збирають 20 міністрів фінансів, коли вони збирають 20 представників центробанків, для того, щоб вони всі разом пробували домовитися, як же будуть використовувати криптовалюту. Яким чином вона буде існувати в цьому світі
і яким чином вона не повинна конкурувати святними грошима, таким чином не забираючи економіку із режиму легальної і переводячи її в нелегальну. На сьогоднішній день досягли декілька успіхів. Перше, це прийшли до висновку, що криптовалюта не є загрозою для фіатних грошей. Тобто вона не є конкурентом і не є валютою. Якщо порівнювати товарні потоки, які обслуговує фіатні гроші, і ринок Форекс, і ринок криптовалют, то ринок криптовалют в 10 разів менше, ніж ринок Форексу. Тобто це не є ніяким чином загрозою для фіатних грошей і тих товарних потоків, які на сьогоднішній день обслуговуються. Криптовалюту можна використовувати в різних напрямках і в разі, якщо це не суперечить законодавству тієї чи іншої країни. Ми, наприклад, бачимо декілька прикладів, наприклад, африканських країн, де попит на валюту там надзвичайно високий. Чому? Тому що там немає валютної виручки, і єдине джерело якось захеджувати себе від потрясінь національної валюти – це можливість купити криптовалюту. Ну, наприклад, в Нігерії минулим літом вартість біткоїна доходила до 16 тисяч доларів. Саме через те, що там була своя фінансова криза, і можливість купити там євро, долар чи ще якусь іншу валюту було обмежені. Така сама проблема, наприклад, в Венесуелі, яка знаходиться під санкціями, і там дуже важко цей долар купити. Крім того, на сьогоднішній день криптовалюту легко використовують там контрабандисти в частині обходу тих чи інших санкцій в тих чи інших країн. Наприклад, Іран використовує криптовалюту. Навіть була одна така тема в минулому році, коли Росія з Іраном хотіли зробити свою власну криптовалюту для торгівлі між цими двома країнами. Але вони в більшості випадків торгують бартером: золото на нафту, нафту на золото на їду, їда на нафту і так далі. Тобто там фактично не відбувається там грошових потоків. Просте рішення, яке потребує додаткового розгляду, це крипторинок або криптоіндустрія вимагає мінімального регулювання. Чому? Тому що як тільки ми починаємо його регулювати, то ми зразу обмежуємо можливості використання цієї криптовалюти. Це не можна, то не можна, так не можна, так не можна. А відповідно економіка починає втрачати ті можливості, які вона отримує сьогодні по цифровій економіці і регулюванню. Звертаємося до Великої Британії. Велика Британія зробила досить простий хід. Вона, як тільки виникла тема по цифровим валютам, які повинні створити центробанки, Великобританія взяла з першої четвірки аудиторів, вибрала спеціалістів, які більш-менш в цьому гарно розбираються, і вони написали три моделі розвитку цифрової валюти, да, цифрових грошей для додаткової реальності або віртуальної реальності для криптоіндустрії. Вони запропонували оці три моделі, які ви бачите. Перша – це доступна для фінансових інститутів. Мова йде про те, що це платіжні системи. Тобто дати можливість цим цифровим грошам обслуговувати фінансові інститути. Друга модель була доступна для фінансових інститутів та вузький банківський доступ до Центробанка. Це значить, що вся банківська система буде мати можливість користуватися цими цифровими грошима. В тому числі ми знаємо, що кожен банк, він робить свою внутрішню платіжну систему для перерахування там з одного філії в іншу, і єдиний коррахунок дає можливість цього робити. Таким чином, великі системні банки зможуть, які існують там в 5, 6, 18 країнах світу, вони зможуть запустити свої власні коїни і будуть всередині банку проводити ці розрахунки, собівартість цих платежів буде дрібною. Або третя модель, яка була запропонована експертами, це доступна для всієї економіки. Тобто 2400 криптовалют, які існують в світі, вони є доступними, і ви самі розбираєтеся,
яка криптовалюта вам потрібна сьогодні на сьогодні, або вона вам не потрібна. І тут ми знову повертаємося до питання оподаткування, тому що питання оподаткування є якраз тим елементом регулювання, і ми бачимо, що та країна, яка першою запровадить оподаткування, вона втратить високоактивних ігроків криптоіндустрії. Тому що ці ігроки зразу перейдуть туди, там, де немає криптооподаткування. Тому оподаткування повинно бути коректним і не таким, який обмежує твою активність, а легалізує твою активність і виводить тебе з тіньової економіки в легальну. В разі, якщо ти цього бажаєш. Тобто питання легалізації повинно бути пріоритетом в частині оподаткування. Якщо ти сплачуєш податки, ти легально працюєш. Якщо ти не сплачуєш, то ти нелегально, а значить несеш зовсім іншу відповідальність. Оце питання якраз і важливе для оподаткування. Види оподаткування. Ми, наприклад, пропонували один із засобів оподаткування – це акциз на транзакцію. Ми його назвали акциз, хоча воно так некоректно так звучить, але ми пропонували зробити так. Якщо ти вважаєш, що твоя транзакція, яку ти здійснюєш, вона є легальною, заплати, наприклад, там якусь там 0,01 сота від цього платежу в бюджет. Таким чином це дасть тобі можливість по твоєму бухгалтерському обліку на підприємстві відобразити цю операцію, показавши признак, що ти відправив якусь суму податків. Якщо ти вважаєш, що ця операція некоректна для оподаткування і тобі цього не треба, ти не відправляєш цей акциз. Тоді ти знаходишся в тіньовій сфері. Податківці сказали, що це дуже гарно, все нормально, але їм це не дуже подобається, тому що сидіти і вичисляти, чи заплатив він, чи не заплатив, чи впливати на нього, чи примушувати його платити, вони не можуть. Тому це, виходить, добровільна сплата податків. Я пропонував, що це на першому етапі коректності оподаткування і легалізації криптовалютних коштів, це було би інтересно. Було запропоновано декілька моментів. Один вид діяльності, один податок. Ну, наприклад, там, займаєшся криптовалютою, тебе це основний вид діяльності, плати 18%, не можеш вову. Все. І ми обраховуємо тебе, і ти сплачуєш. Потім, коли почали розбиратися, вияснили, що є різні види діяльності. Тобто я майнер, я спекулянт, я хожу на біржі, я купляю, я продаю, я потім ще інвестував в якісь інші сфери діяльності, отримав звідти доходи, і податківці хватаються за голову і кажуть, о, це треба всі сервіси прописувати, кожен оподатковувати, перевіряти, нехай приносить накладні, тому що ми на слово вірити йому не будемо. Крім того, дійшли до того, що податківці кажуть, що фізичні особи – це один вид діяльності, юридичні особи – це другий вид діяльності, не можна їх поєднувати, це все будуть проблеми. Ну і знову ж ми запитали їх просту функцію. Для чого ви збираєте податки? Ну, для того, щоб наповнювати бюджет. Я кажу, неправда. Ви не збираєте гроші для того, щоб наповнювати бюджет. Ви просто контролюєте надходження коштів до бюджету. Контролюєте. Контролювати і забезпечувати – це різні функціональності. Тому, будь ласка, є підприємство, воно здійснює діяльність. Ваше завдання – коректності сплати. Коректності сплати. Ви не повинні примушувати до сплати. А ви рахуєте, що ви примушуєте. Ну і, відповідно, контроль за грошовими переказами, своєчасність надходження. Тому ми категорично не сходимося з податківцями в частині надходження і контролю. Тобто вони рахують, що це примусова функція, а ми рахуємо, що це добровільна функція. Тому криптовалютний ринок знаходиться там, де він знаходиться. Йдемо далі. Види оподаткування. Коли ми починали розбиратися з цими видами оподаткування, ми прийшли до практики з різних країн і побачили, що, наприклад, Китай – він категорично забороняє спекулювати коїнами, які майняться. Тому вони визначають це як товар, і цей товар може мати податок на додану вартість. Крім того, ми побачили, що є податок на товари і послуги. Тобто так само на цей коїн, який видобувається майнером,
можна сплачувати. Особливо, якщо ви, наприклад, аудиторська компанія, ви надали послуги, в результаті ви отримали біткоін, і там це як послуга, вона повинна оподатковуватися. Питання коректності оподаткування знов треба сідати, розбиратися. Податок на доходи фізичних осіб. Там найбільше було проблем в частині того, що отримав винагороду. Ну, це зрозуміло. А коли питання отримав спадщину, тут всі зависли і ніхто не зміг відповісти. Так варто йому сплачувати, якщо я 1 000 000 біткоїнів отримав в вигляді спадщини, чи повинен я за це платити? І чи дійсно той дідусь, який мені це перерахував, він мені дідусь, чи він мені не дідусь, тому що цей кошелек анонімний, і чи належить він йому, чи належить він мені, не зрозуміло. Тобто це досить проблемне таке питання. І тут так само було багато запитань. На доходи фізичних осіб, єдине, до чого ми домовилися, що декларування повинно бути річне, і людина повинна сама коректно відображати свої доходи. І якщо вона скриває ці доходи, несе відповідальність. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки, якщо ви на своєму кошельку зробили кількість операцій, яка перевищує суму 20 тисяч доларів, ви повинні здати декларацію і показати, що ця сума більше 20 тисяч доларів, для того, щоб вона відображалася в вашій декларації. Але там вона відображається як товар, який залишається у вас, а ви з цим товаром проводите якісь операції. Але якщо ви на цьому спекулюєте, то вас прирівняють до питання приросту капіталу. Тобто ви на початку року мали якийсь капітал у вигляді коїнів, потім ви з ним там працювали, він зріс в ціні, і ваш капітал у цих коїнів збільшився. Тобто кількість коїнів у вас залишилась та сама, а вартість їх збільшилася. Значить, будь ласка, заплатіть податок на приріст капіталу. Ну і є декілька країн, які визначають, що біткоін, наприклад, або криптовалюта – це майно. Ну, лежить собі, та й лежить. От ти один раз сплати податок на це майно в процентах від кількості, і ми тебе лишимо в спокій. Самою великою проблемою залишається у нас криптостракування. Як не дивно, існує такий вид діяльності, він досить витребуваний, хоча коли я пробував розбиратися і шукав практики криптострахування, я знайшов тільки позитивну практику в Південній Кореї, яка досить гарно пропонує свої сервіси для криптобірж і для криптокошельків. Саме більше проблем зі страховиками, ми працюємо з асоціацією страховиків, це питання, а що страхувати? Ну, що страхувати? Гроші страхувати? Ну, це неправильно. Кошельок страхувати? Неправильно. Операції страхувати? Неправильно. І тут починається хаос, тому що в більшості випадків кошельки бувають коректними, бувають некоректними. Є такі, які мають там 7 елементів захисту, є такі, що мають 2 елементи захисту. Наприклад, я втратив доступ до свого кошелька. Там страхова компанія заплатить мені там винагороду за те, що я втратив, чи ні. І тут ми прийшли до висновку про те, що ринок криптоіндустрії високоризиковий, і треба навчитися на ньому працювати. Страхові компанії не готові до нього, тому що технічно і технологічно не розуміють, яким чином відбуваються крадіжки криптовалют. Ми почали розбиратися з ними, досить довго сиділи, розбиралися. І досить інтересна статистика, яка показує нижче, от страхування легалізує криптоіндустрію. Ми вказуємо. Я зараз поясню, чому. Справа в тому, що як тільки ми запропонуємо страхові поліси для криптоіндустрії, значить довіра до криптокошельків і криптомонет, вона збільшиться. Таким чином ми дамо можливість зберегти від посягання третьої особи на ваш кошельок в разі, якщо ви є там учасником якоїсь біржі, проводите якісь операції. І це говорить тільки про те, що ми почали розбирати по криптобіржам, почали розбирати кіберзлодійство, наприклад, так? І ми прийшли до висновку, що злодіями на криптобіржах в більшості випадків 87% є його бувші працівники. Розумієте? І тому, коли кажуть, що та чи інша криптобіржа впала, або там була велика крадіжка, або щезли гроші, або щось відбулося,
то в більшості випадків ми маємо нечесних на руку топ-менеджерів тієї чи іншої біржі, які нам розказують про якісь великі втрати криптоактивів. А насправді вони просто вимивають звідти ваші гроші, не залишаючи вам шансів отримати ту винагороду, на яку ви розраховуєте. Тому збереження криптоактивів через криптострахування дає шанс для легалізації, маючи можливість зберегти ці кошти. Ну і страховий поліс – це 5% від тієї суми, яку ви там плануєте тримати на своєму кошельку. Ви її декларуєте, там квартально підтверджуєте, і це дає вам можливість в 5% відповідно отримувати винагороди. Я не знаю випадків в Україні, що хтось отримував страхові поліси на криптокошельки, але в більшості випадків такий інструмент існує, і біржа старається все-таки застрахувати свої холодні і гарячі кошельки, ті, які належать їм, в частині коректності поведінки. І коли ви звертаєтеся до тієї чи іншої біржі, вони кажуть, що ми вам пропонуємо криптокошельок, і ми платимо за вас страховий внесок 5% для того, щоб ви залишалися нашим клієнтом. Таким чином, в разі, навіть якщо з нашою біржою щось відбудеться, то страхова компанія відшкодує вам ту величину, яку ви втратите. І, відповідно, вам хочеться з ними працювати, тому що це додатковий рівень гарантій. Переходимо до останнього слайду. Всі завжди запитують мене на таких лекціях, кажуть, ну це, ну там, лекція дуже розумна, все зрозуміло, а як на цьому заробити гроші? Де ж деньги? Да. Покажіть гроші, щоб ми розуміли, що годину не дарма втратили. І я пропоную 9 пунктів, да, як пасивно можна отримати дохід від криптовалюти, в разі, якщо ви диванний інвестор, і ваш диван дає, ну, диван ваш дозволяє вам коректно слідкувати за криптовалютами і збільшувати свої достатки. Ну, перше, все-таки, якщо у вас є якась криптовалюта, і вона вже у вас є в кошельку, на сьогоднішній день спекулятивної величини немає, все-таки варто розглядати ті стартапи і інвестиційні проекти, які приймають криптовалюту як інвестиції, для того, щоб ви отримали якийсь шанс отримати додатковий дохід. Ви можете кредитувати або приймати займи від тих чи інших осіб і ділитися цими грошима. В будь-якому випадку це якийсь грошовий актив, який у вас знаходиться, ви його не використовуєте по різним причинам. Ви можете прокредитувати своїх товаришів. Або якщо вам треба, то ви можете попросити своїх друзів, щоб вони вам дали ці гроші, а ви з періодом якимось повернете їм ці гроші. В разі, якщо вам не вистачає там фіатних грошей. Четверте – це майнінг. На сьогоднішній день ми чітко знаємо величину для майнінгу про те, що в разі, якщо біткоін коштує нижче 6,5 тисяч доларів по вартості, то майнінг втрачає зміст. Тому що собівартість цього майнінга і та винагорода, яку отримують майнери, вона досить не є високою, і ви повинні бути промисловим майнером для того, щоб у вас була висока, ну, висока дохідність, або така дохідність, яка вам буде повертати ваші затрати. П'ятою величиною є торговий бот. Ну, про торгові боти, можливо, ви навіть чули. Їх багато, наприклад, в Києві є. Це така величина, яка дає можливість вам, до вас звертається там, чи ви звертаєтеся до якоїсь компанії, яка за допомогою торгового боту пише алгоритми, як працювати з тими чи іншими криптовалютами для того, щоб отримувати доходи. На сьогоднішній день такі торгові боти беруть у вас ваші криптозаощадження, будемо казати так, і дають 4,5% доходів по криптовалюті. Такі торгові боти. Ну, це ваша відповідальність і ваша довіра залишається з вами. Шоста величина – це покемони і криптокотики. Якщо ви не знаєте, що таке криптокотики, то я хочу вас здивувати. Самий дорогий криптокотик, який був проданий, да, це 153 тисячі доларів. Криптокотики – це така іграшка, де треба купити собі маленького котика, вирощувати його, гратися з ним, бавитися, і він росте в ціні. Ви там робите йому спеціальне ім'я, потім до цього імені там
малюєте його, там розукрашуєте. Тобто граєтеся, і він росте в ціні відповідно. І ці криптокотики продаються там на спеціальній біржі. Так само покемони, спеціальні там важливі покемони, неважливі, так само продаються. І ви можете в цьому прийняти участь, не втрачаючи ніякі грошові кошти, просто достатньо ну, вашої фантазії для того, щоб гратися цими покемонами-криптокотиками, вирощувати їх і отримати додатковий дохід в вигляді криптовалют. Сьомий пункт – азартні ігри. Це в разі, якщо ви маєте бажання пограти в онлайн-казино, в більшості випадків на момент реєстрації вам відкривається кошелек, туди вам кидають якихось $100 або 200, і періодично саме казино скидує вам певну суму грошей для того, щоб ви не втрачали інтерес грати в те чи інше казино. Таким чином ви отримаєте там пасивний дохід в вигляді $100-200, але перевернути ці гроші в фіатні гроші вам буде дуже важко, і я не думаю, що ви не зможете на цьому заробити великі гроші. Програмні винагороди – це приймати участь в тестуванні тих чи інших програм і отримувати певні винагороди в разі, якщо у вас є профорієнтація в частині розуміння тих чи інших технологічних процесів, і ви можете так само на свій кошелек отримувати якісь винагороди, там не втрачаючи свої власні кошти. Ну і бувають такі віртуальні ігри, де ви відкриваєте свої кошельки, ну, в частності, ну, так є, що, ну, якщо там є танкові битви, є великі там стратегічні ігри, коли ви меч купляєте за $200, а танк купляєте за $2000 і так далі, і так далі. Це маркетплейси, які торгують цими всіма величинами. В більшості випадків такі власники таких глобальних стратегічних ігор, там, де мільйони, 2-3-4 мільйона ігроків, то вони періодично в вигляді винагороди кидають своїм учасникам, кидають певні криптомонети, таким чином спонукаючи їх до тих чи інших ігор. І на завершення скажу вам тільки одну величину, яку ви залишите в себе, і це вам не буде давати вночі спати сьогодні. Якщо ви готові, то я готовий вам про це сказати. Значить, в Україні на 40 мільйонів громадян кіберспортом займається 4 мільйони громадян. 4 мільйони громадян займаються кіберспортом. І вони використовують оці криптомонети в різній формі, в різних розрахунках. Це люди, діти, дорослі, недорослі, середнього віку. Вони грають і вони отримують надзвичайно великі гроші. Мільйони отримують. І ми про них не знаємо. І вони ніколи не будуть легалізовані. Тому питання легалізації кіберспорту – це є питання, яке варто було би поставити на правильний державний рівень, дати можливість підтримки. І дуже багато спортсменів, кіберспортсменів, 12, 13, 14 років, які стають чемпіонами світу і отримують по 100, по 200 тисяч доларів винагороди. Наприклад, в цьому році мало відбутися Євро-2020 футбольне. Так? Воно не відбулося. Зате FIFA 2020 провело чемпіонат, і там були винагороди, і приймали участь наші і футболісти відомі, і футболісти невідомі. Але чемпіонати вони провели, і винагороди всі отримали, і задоволення було не менше. Я навіть дивився півфінал і фінал чемпіонату Європи. В прямому ефірі. По кіберфутболу. По кіберфутболу. От вам реальність, яка десь там, але вже тут. Так що, Антон Іванович, одне питання вже на підведення риски, бо там ще є запитання, які ми озвучимо. Як цифрова економіка змінить Україну? Буквально ваше бачення кого? От дивіться, я не хочу фантазувати, я вам скажу, що це буде інша держава, це будуть інші люди. І питання, чи ми будемо з цими людьми, чи ці люди будуть без нас. Тобто питання для кожного з нас. Чи готові ми прийняти цю реальність і в цій реальності заробляти гроші? Чи зуміємо ми в умовах криптоіндустрії, в умовах цифрової економіки навчитися вести бізнес, якого нас з вами
не вчили ні в дитячому садку, ні в школі, ні в інституті. Нам про це навіть не розказували. Нам просто треба буде прийняти цю реальність і в цій реальності навчитися заробляти гроші. Якщо ми це зробимо, нас там чекають. Якщо ми цього не зробимо, ми будемо залишатися третьою, четвертою країною зі своїм розвитком. І далі майбутнього не буде. Тому що світ глобалізується, особливо в цифрових технологіях. Ви дивіться, онлайн-навчання. Уже сьогодні Кембридж і Оксфорд говорять про те, що вони наступний рік будуть працювати в режимі онлайн. Тобто вони вийшли на той рівень, достатній рівень, коли їм студенти будуть потрібні для якихось певних лабораторних завдань, для якихось тімбілдингів, для якихось міроприємств, які будуть пов'язані саме з створенням того чи іншого ком'юніті. Але для отримання знань не треба сидіти 25 чоловік за партою і слухати викладача. Сьогодні, після коронавірусу, ми чітко бачимо про те, що ці зміни, вони будуть. Можливо, не в цьому році, можливо, не в наступному році, але через 3-5 років вони будуть. І ті, хто мають онлайн-площадки, вони будуть готовими. Знов те ж саме стосується торгівельних мереж. На сьогоднішній день немає необхідності тримати так багато магазинів. У мене мій товариш, який живе в Броварах, після закриття їхнього ринку, да, він відкрив маркетплейс, домовився з усіма продавцями про те, що вони відкрили кабінети, і він налагодив службу доставки. І вони працюють в двох рівнях. Перше, це в матеріальному, да, коли до них приходять забирати. І друге, через службу доставки цей маркет, ну, тобто цей базар їхній працює. І всього-навсього він сказав, я на це потратив 1.5 дні. Тобто він зробив віртуальний ринок, всі ті ж самі назви, понамальовував, поставив їм їхні місця там, де вони сидять, прайс, в цьому прайсі замовлення. І він сказав, будь ласка, я в будь-яку точку Києва вам привезу з Броварів любу продукцію, яку ви захочете, яку ви побачите. А в основному це сільське господарство. Тому це питання тільки нових можливостей. І як ми їх будемо використовувати, це наш з вами вибір. А те, що світ буде змінюватися далі і далі, і інтересніше буде жити в цифровому світі, я завжди казав і буду повторювати, що сьогодні 12-річний хлопець з планшетом в руці, який користується Google, розумніший за тата, мама, діду і бабу, і всіх сусідів разом взяти. І бо ніяких знань вони йому не дають. Вони просто мішають йому навчатися. А він, якщо хоче, він навчиться. А той, хто не хоче, ви його не заставите, навіть як всі разом будете стояти над ним. Це питання власного вибору. Тому я рахую, що потенціал України є високий. На сьогоднішній день 180 тисяч програмістів працюють в Україні як ФОПи. Їх насправді 220. 40 тисяч не хочуть легалізуватися. Ну, не хочуть по різним причинам. Середня заробітна плата цього айтішника – 3 тисячі доларів. Це такі будуть пасивні інвестори в економіку України, які розвивають на сьогоднішній день IT-технології в всьому світі. Один із показників, наприклад, позитивний, такий, який мене істинно порадував, це те, що наші айтішники із Британії вибивають айтішників пакистанських. Тому що у тих освіта набагато нижча, а у нас набагато вище. І ми технологічні процеси легше розшифровуємо, чим ті айтішники, які в Пакистані. От, ну, тепер наступний рівень, це ми будемо з цими спеціалістами з Індії будемо боротися за британський ринок. Тому що попит на наших спеціалістів високий. Кол-центри британські, європейські вже тут. Вони вже тут працюють. І це говорить тільки про те, що потенціал у нас є, як інтелектуальний, так і духовний, так і матеріальний. Все у нас є, тільки можливість використати його, на жаль, поки що не з'являється. Але я оптиміст, я сподіваюся, що буде краще. Будь ласка, ще питання. Дякую. Тут є питання в чаті. Ну, по-перше, ви казали, що дасте відповідь на те, щодо ідентифікації грошей до понад 5 тисяч гривень. І друге питання, чи можуть, на вашу думку, компанії Apple і Google відкрити власні комерційні банки? Там ще було питання про цифрові роботи, але ви вже дали відповідь, що треба йти в кіберспорт. Так.
Значить, дивіться, Apple і Google, дивіться, їм не потрібні банки, їм достатня платіжна карта. І Apple, і Google, вони над цим працюють, і рано чи пізно ми отримаємо ці віртуальні картки. І вони навіть не потребують пластику. Вони просто потребують можливості оплати. І вони це зроблять, і вони запустять її. І ви побачите, що вся банківська система буде мати і зовсім інший напрямок, і зовсім інша функціональність. І вона буде направлена більш на локальний розвиток тих чи інших бізнесів, чим той глобальний, про який зараз говорять всі банки. Що ми повинні мати там глобальні можливості, там, ми повинні відправляти гроші в Австралію, в Норвегію там, чи ще кудись. На сьогоднішній день це не стає вже, це вже не актуально. На сьогоднішній питання, да, як фінтех швидко виконує моє доручення. І я піду туди, який це зробить досить швидко. Якщо Google може це вирішити питання, я йду до нього. Якщо може Apple, до нього. Коли я приходжу в наш банк український, і він мені робить 3 дні платіж, то, напевно, я до нього не прийду. Ну і ще ставить 250 питань. По фінмоніторингу. Так. Приходимо до фінмоніторингу. Так, значить, 28 квітня вступили в правила по фінансовому моніторингу, де по фінансовому моніторингу з'явилися, значить, там було 17 обмежень, їх зараз зменшили до 4, але фактор цих обмежень зводиться до наступного. Всі банки, які працюють з клієнтами, вони повинні проводити фінмоніторинг в разі, якщо ви проводите операції з валютою, з готівковими коштами, і ці два види операцій є надзвичайно важливими в частині ідентифікації. Крім того, на сьогоднішній день прийнято рішення про те, що є публічні особи, які повинні самоідентифікуватися, і операції по ним мають особливий характер. І тому ті публічні особи, які є держслужбовцями, народними депутатами, бувшими народними депутатами, бувшими держслужбовцями, вони попадають в категорію особливого контролю. І це досить незручно в частині того, що кожен раз, коли ви приходите, вас будуть питатися, паспорт, ідентифікаційний код, покажіть. І скажіть, будь ласка, а для чого ви 1 мільйон гривень кладете на свій рахунок? А для чого ви знімаєте 1 мільйон гривень зі свого рахунку? Для якої цілі? Напишіть нам, скажіть, для чого ви це робите? І тут у вас виникає дискомфорт в частині нерозуміння інтересів банківської системи. Є, наприклад, багато прикладів в тому, що є люди, які, наприклад, принесли там $15,000 на депозит банку, а банк не приймає, тому що людина не може пояснити, звідки в нього $15,000. Він каже, я назбирав, ну, а може ви щось купили, а може щось продали. Ні, я от назбираю і все. Ну, нам би бажано вашу декларацію про доходи. Я пенсіонер, ага, ну ви пенсіонер. Ну, покажіть нам ваші доходи там за останні 10 років. І люди від цього відмовляються, їм це незручно, їм цього не хочеться. Через 3-5 років це буде абсолютно звичайна норма, але на сьогоднішній день банківська система перевищує свої повноваження в частині того, що вимагає додаткові документи. Але це така, ну, серйозна необхідність. І а це вимога загальна ж? Це абсолютно загальна. Наприклад, в Німеччині ви не можете витягнути 500 євро і розраховуватися готівкою, то вас завжди запитається, ми вас готівку не візьмемо, у вас є карточка, дайте карточку. В разі, якщо ви хочете купити якийсь товар на суму більше $1500, вони $1500 євро, вас попросять заповнити анкету. Для чого ви таку суму готівки носите з собою? Тобто це нас чекає. Тому це якраз боротьба з тіньовими доходами і так далі. І це стимулювання, напевно, переходу на цифрові гроші? Ну, скоріше саме так. Мова йде про те, що всі гроші повинні бути безготівкові, а з безготівкових грошей легше сплачувати податки, чим бігати за тіньовими грошами. Контролювати легше. Да, і ловити якісь суми. Коли мова йде про ідентифікацію особи з операціями понад 5000 гривень, мова йде про готівкові розрахунки. Це в разі, якщо ви відправляєте там один одному суму більше 5000 гривень, і ви не розкриваєте свою особу, і та особа, яка отримує, так само не розкриває себе.
Мова йде тільки про те, що якщо ви робите такі обрахунки з карткового рахунку на картковий, а карткова передбачає, що ви вже ідентифіковані, до вас ніяких претензій немає. Якщо ви робите платежі з карткового рахунку, взагалі проблем не буде. При умові, якщо ця сума не перевищує 400 тисяч. Якщо 400 тисяч перевищує, банк вправі запитатися вас, для чого ви проводите цю операцію, або вона не зрозуміла. Але знову моніторинг піднімав з часом, там було 85-150, потім зараз 400. Було 150, зараз 400. Я думаю, і далі воно буде підніматися, в залежності від того, як буде коректність цих операцій. 96% платежів на сьогоднішній день не попадають під фінмоніторинг. Тільки 4%, до яких є запитання у банків. І Національний банк категорично забороняє банкам перевищувати свої повноваження в разі, якщо банки вимагають якихось незрозумілих документів. І просять, відповідно, щоб Національний банк отримував скарги на ці банки, щоб не було зловживань. Дякую. Якщо є більше питань, запитань в чаті немає, якщо є запитання, як то кажуть, вживу, будь ласка, включайте мікрофони, підключайтесь до дискусії, давайте свої запитання Анатолію Івановичу. Є в когось питання? Ну, бачите, немає. Значить, я встиг відповісти на всі запитання. Ви по ходу своєї доповіді і тої нашої дискусії дали відповідь на багато тих питань, які, напевно, виникали. Тому я можу тільки сказати одне. Я щиро дякую за таку класну, круту і відверту розмову. Насправді було дуже цікаво, повчально і пізнавально. Через те, що це світ незвіданий, світ новий для нас. І, напевно, та безконтактна цифрова економіка – це неминуче то, що нас очікує. Тому ще раз всім дякую за таку хорошу зустріч. Ну і традиційно хочу анонсувати наступного нашого спікера і наступну нашу зустріч. Вона відбудеться традиційно в четвер о 18 годині 28 числа. І ми будемо говорити з засновником, інвестором і засновником компанії груп Magnetic One Русланом Савчишиним. Я думаю, що також буде дуже цікава розмова, цікава зустріч. Будемо говорити, скоріше всього, що про смарт-сіті, про, знову ж таки, цифрову індустрію, про те, як вона швидко виривається в наші життя. Тому ласкаво просимо до наступної зустрічі. Анатолій Іванович, вам щиро дякую за відверту розмову, за те, що не погордили і прийняли моє запрошення. Всім дякую за те, що були присутні. Мені приємно, що в нас стає все більше людей, що в нас географія дуже розширюється, це теж дуже приємно. Тому залишайтесь вдома, не хворійте. Будьте на зв'язку в форматі. Всім щасливо. Всього найкращого. Щиро дякую за таку гарну зустріч. Дякуємо. Дякуємо. До побачення.